Музична, якщо можна так назвати, пауза під час погоджувальної ради. «Вставай, страна огромная» – радянську пропагандистську пісню включив Вадим Рабінович, свій голова фракції «Опозиційна платформа за життя». Його обурила заява міністра закордонних справ про те, що Україна не святкуватиме День перемоги 9 травня. Також під час виступу він закликав зупинити, цитую, «фашизм у державі». Шановні, ви зовсім охренілі. Наші герої – це воїни радянської армії, які визволили від нацизму Європу, звільнили від фашизму Україну. І саме їх ми будемо вшановувати. А я музикальну паузу хочу поставити. Це мій час. Ну, Вадим Зінович. І це вже не перша одіозна заява від Рабіновича. 17 лютого він вже згадував про відзначення 9 травня і запропонував депутатам організовано поїхати на парад до Москви. Це обурило тоді нартепів. Дехто навіть порадив представникам ОПЗЖ після поклону Путіну в Україну не повертатися.